Президент Зеленський звільнив Олексія Данілова з посади секретаря РНБО. Про це йдеться в указі, опублікованому на сайті ОП. Звільнити Данілова Олексія М'ячеславовича з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Сказано у повідомленні. На його місце призначили голову Служби зовнішньої розвідки Олександра Литвиненка. Призначити Литвиненка Олександра Валерійовича, секретарем Ради Національної безпеки і оборони України. Йдеться у ще одному указі: до цього Зеленський звільнив Литвиненка з посади голови служби зовнішньої розвідки. Нагад'ємо, з час перебування, на секретарка Рамбо Даніло відзначився кільком резонансськими заквами С6, шовтня з Року колишній позаштатний радник Офісу президента України Олексій Арестович заявив, що від секретаря РНБО Данілова немає користі. Раніше Данілов натякнув, що Арестович є частиною російської агентурної мережі. 5 червня 2023 року. Данілов назвав президента держави-агресора Російської Федерації Володимира Путіна Сатаною та послав до Біса російську ядерну зброю. 3 червня 2023 року Данілов порадив народному депутату України Максиму Бужанському забиратися з політики, назвавши його недобитком російського світу. 21 жовтня 2022 року Данілов закликав повністю викорінити російську мову в Україні, назвавши російську мовою пропаганди та промивання мізків. 12 серпня 2022 року Данілов заявив про бажання. Перевірити всіх українців на колабораціонізм.